На Закарпатті поліцейські викрили схему з продажу підроблених експрес-тестів на COVID-19. Йдеться про факти незаконного продажу підроблених тестів з негативним результатом на території Мукачівського автовокзалу. Клієнтами були пасажири міжобласного та міжнародного сполучення. Торгували підробленими довідками працівники цього ж вокзалу. Відомо, що покупці не проходили жодного медобстеження, а отримували фальсифікований документ і таким чином наражали оточуючих на небезпеку зараження. Всього за 350 гривень. Працівники поліції застали порушників на гарячому безпосередньо під час продажу чергового підробленого документа. З місця події правоохоронці вилучили довідки з ознаками підробки, які досліджуватимуть експерти. Такі дії слідчі кваліфікували за частиною 3 статті 358 Кримінального кодексу України, тобто підроблення документів, печаток, штампів, бланків та їх збут. Окрім цього, наразі правоохоронці встановлюють і осіб, які встигли придбати і скористатися підробкою, адже за такі дії також передбачена кримінальна відповідальність.